9-річний Ярослав захотів стати схожим на брата та вирішив займатися джиу-джитсу ще 4 роки тому. Хлопчик брав участь у змаганнях в Лазурному, Кривому Розі, Тернополі та без першого місця ніколи не повертався. Міжнародні змагання у Запоріжжі, які відбулися 22 січня, для спортсмена не стали винятком. Спортсмен завоював золото. Впечатлення дуже хороше, суперники дуже тяжелі. У мене в кімоно був тільки один бой. Якщо я програв би, я б зайняв второе місце. Якщо виграв, то перше. У меня был очень сильный мальчик, и я его выиграл благодаря преимуществам. 10-річний Іван також займається джиу-джитсу у клубі «Дракон» вже 4 роки. Ще у першому класі на заняття парубка привела мама, і хлопчику сподобалося. Іван брав участь у обласних та міських змаганнях у Кривому Розі, але не завжди виборював призові місця. Проте для хлопчика головне не перемога, а участь. Та змагання у Запоріжжі принесли спортсмену по одній золотій та срібній медалі. Мені подобається будь-який бой, я перевіряю себе на силу и улучшаю свой титул. В кимоно были там тоже сильные соперники. Я в последнем бою, конечно, проиграл, но достойно. Клуб джиу-джитсу «Дракон» за 4 роки свого існування постійно бере участь у міжнародних змаганнях з цього виду спорту. На перший цьогоріч турнір у Запоріжжі поїхали 12 спортсменів клубу віком від 9 до 15 років. А всього у міжнародних змаганнях боролися за перші місця близько 800 учасників не тільки з усіх обласних центрів України, а ще й з Молдови. Міжнародний турнір, дуже класно, високого рівня по бразильському джиу-джитсу. Ми по бразильському джиу-джитсу виступаємо більше просто як для развития наших спортсменов. В основном мы специализируемся больше на джиу-джитсу лайт контакт, фул контакт и нивадзе. А бразильское джиу-джитсу просто, оно схоже с нашим нивадзе, и поэтому мы выезжаем на этот турнир. Загалом вихованці клубу «Дракон» завоювали на цій першості 8 золотих, 7 срібних та 4 бронзові медалі. Маріола Акуліч, Владислав Зіньковський, перший міський.